Вітаю вас! В ефірі телекомпанії «Круг» новини тижня. Тільки найцікавіші події та теми минулого тижня для вас підготували наші кореспонденти. У студії Катерина Філіпова. Сьогодні в нашій програмі ви побачите. Одне з найкрасивіших будівель Одеси – будинок Лібмана – припинили реставрувати. Багатостраждальна скульптурна композиція «День і ніч» на даху Одеської мерії знову руйнується. На одеських схилах зводить триповерховий маєток. Антимонопольний комітет вважає, що департамент комунальної власності Одеської міськради порушив закон. Національна комісія, що здійснює держрегулювання в сферах енергетики і комунальних послуг, підвищила тариф на виробництво теплової енергії для 23 ТЕЦ. Серед них є і Одеська. За нинішнім тарифом виробництво 1 гігакалорії тепла для населення і бюджетних організацій на Одеській ТЕЦ коштує 1156 гривень 60 копійок. Згідно з постановою, ця сума зросте майже на 14% і складе 1316 гривень 68 копійок за гігакалорії для всіх споживачів. У комісії кажуть, що причинами підвищення стали скорочення виробництва, зростання середніх зарплат і подорожання газу. Підвищення тарифу на виробництво тепла опосередковано призведе до підвищення вартості самого опалення. Одна з найкрасивіших будівель Одеси – будинок Лібмана – припинили реставрувати. Причому він залишився зимувати повністю з розібраним дахом, повідомляє сайт «Пушкінська.нет». У мерії повідомили, що будинок Лібмана реставрує фірма «Укрспецпроект», яка перед цим відремонтувала будинок Русова. Між мерією і фірмою з'явилися розбіжності і реставрація зупинилася. Начальник УКБ Борис Панов зазначив, що в листопаді підрядник зобов'язався провести консервацію даху. Однак цього поки що не сталося. Роботи виконані частково, над квартирами, в яких проживають люди, з'явилася плівка. Чиновники шукають компанію, яка зможе в найкоротші терміни провести консервацію даху будівлі. Тендер на нові роботи від корегованого проекту збираються провести після проходження експертизи. На останньому совещанні, хоча яке пройшло в ноябрі, представитель подрядной организации взял на себя обязательства по консервации крыши на данном объекте. Несмотря на это, на сегодняшний день подрядчик выполнил только частичное укрытие путем обустройства пленочного покрытия на полу четвертого этажа над квартирами, в которых и проживают жильцы. Остальные работы не выполнены. На сегодняшний день управлением капстроительства заказана корректировка проектно-сметной документации в разделе усиления фундаментов и стен здания. Данный проект находится на экспертизе. После прохождения экспертизы будет объявлен тендер на виконання цих робіт. Поки в мерії розбираються в ситуації, що склалася, будинок продовжує стрімко вмирати. Багатостраждальна скульптурна композиція «День і ніч» на даху Одеської мерії знову руйнується. Жіноча фігура, що символізує вдень, втратила черговий фрагмент. Про це повідомляє кореспондент Української служби інформації. Відзначимо, що одесити не раз звертали увагу на те, що статуя покрилася тріщинами. Нагадаємо, влітку минулого року відвалилася частина скульптури, яка символізує ніч. Тоді міська влада стверджувала, що статую нібито пошкодив дрон, хоча оператори квадрокоптера стверджували, що пристрій не може завдати такі пошкодження. Деякий час особа ночі була замотана скотчем і тільки у вересні цього року її реставрували. На одеських схилах в районі пляжу «Дельфін» йде масштабне будівництво триповерхового особняка. Будівництво в провулку Кренкеля 7 розгорнулось над самим урізом схилу і навіть трохи вилізло за його межі. На користь майбутнього власника будівлі присвоїли також частину самого схилу, яку відгородили від навколишньої місцевості стіною з кипарисів. Як повідомили в муніципальному ДАБ, на ділянці знищені колишні зелені насадження і обладнані колодязі зливної каналізації без відповідних дозволів. Власник пообіцяв висадити нові дерева замість вилучених. За інформацією одеських ЗМІ, власником землі і майбутньої будівлі є громадянин Німеччини Макс Вегнер. В Україні на його ім'я зареєстрований ряд компаній. Крім того, Вегнер числиться власником фірми «Варда Плюс» – підприємства, яка затіяла скандальне будівництво кількох багатоповерхівок на трасі здоров'я на місці так званого пляжу прикордонників. Антимонопольний комітет вважає, що департамент комунальної власності Одеської міськради порушив закон, здавши в оренду підземні переходи.
Йдеться про підземні переходи на привокзальній площі. Південне територіальне відділення Антимонопольного комітету України встановило, що в липні 2016 року місто передало в оренду приватному підприємству «Аріанта» підземні переходи номер 1, 2 і 3 площею 250 квадратних метрів. Оскільки заява була тільки від однієї компанії, конкурс не проводили. Однак в 2018 і 2019 роках Департамент комунальної власності змінив умови договіру. Зокрема, подовжив термін оренди до 2044 року і збільшив площу оренди. При цьому конкурс не оголошували, що, на думку Антимонопольного комітету України, є порушенням закону про захист економічної конкуренції. В АМКУ повідомили, що зобов'язали департамент усунути порушення. Одеський археологічний музей стає небезпечним для перехожих. Фронтальна частина будівлі вже огорожена червоною стрічкою з табличкою «Небезпечна зона». За словами директора музею Ігора Бруяко, огородили дільницю, щоб запобігти надзвичайним подіям, які можуть статися в зв'язку з падінням фрагментів фронтону. До речі, у музеї є багато інших проблем, причому набагато серйозніших, ніж осипаючийся фронтон. Будівлі в аварійному стані, дах бойлерної, потрібен ремонт в нижній залі, системі електрозабезпечення, сигналізації та пожежотушіння. Такий занепад будівля прийшла завдяки постійному недофінансуванню музею, підкреслив директор культури. Установи. Одеський археологічний музей був заснований в 1825 році як Одеський міський музей старожитностей і є найстарішим в Україні. Недолік уваги до пам'ятників архітектури з боку міської влади протягом довгих років привів до того, що в Одесі безліч старовинних будівель перейшли в плачевний стан. Прикладом став пам'ятник архітектури – прибутковий будинок Юр'євича на вулиці Преображенській, 38. Будівля стрімко руйнується прямо на очах. Соборна площа, вулиця Преображенська і вулиця Грецька – це історичний центр Одеси. Тут знаходиться величезна кількість унікальних будівель, пам'яток архітектури, які дивують своєю красою. Тільки ось міська влада ігнорує проблеми старіючих будівель. З часом фасади руйнуються, стаючи аварійними. Штукатурка обсипається, з покрівлі відніються камені, які так і норовлять впасти на перехожих. Будівля розташована на перетині Преображенської Грецької. Є пам'ятком архітектури. Прибутковий будинок Юрєвича побудований на початку ХХ століття, зараз знаходиться в занепаді. Колись модний фешенебельний будинок, який приносив доходи своїм власникам, став нікому не потрібний. Його стан говорить сам за себе, в ньому все аварійне. Від карнизу нічого не залишилося. Від падіння залишків дранки і каменів поки що рятує сітка. Фасад будівлі майже зруйнований. Якщо на першому поверсі будівлі щісяк та комунальники зробили косметичний ремонт, то другий і третій поверх вже оголив кладку ракушняка. Ми поговорили з одеситами і гостями міста, і ось що вони думають з цього приводу. Ну, ні, звісно, треба встановлюватися. Жалко, в центрі стільки домів красивих і розрушаються. А як ви вважаєте, а чому не встановлюють центр Одеси? Ну, иногда восстанавливают, ну, реже, чем хотелось бы. Не знаю, может быть, не хватает, как всегда, бюджетных средств. Если бы это можно было сказать не камеры, я бы выразился бы по-другому. А так категорично плохо, конечно, плохо. Почему в загнивающем капитализме, как нас учили при Советском Союзе, все дома, которым по 500-600 лет, стоят как новые? Вопрос, почему? А у нас? Отвечу ему словами одного философа древнего. Как нужно ненавидеть свой народ, чтобы довести его до нищеты. Нет, нет, не нравится. Хотелось бы, чтобы было красиво. И вообще весь наш старые застройки должны быть отремонтированы и приведены в надлежащий вид. Ну что это такое? Все валится, сыпется, дранка торчит. Нет, конечно, не нравится. Хотелось бы, чтобы мы были наряднее, красивее, как раньше. Мабуть, міську владу не турбує стан нашого міста. Як ми переконалися, вона може тільки вибірково, де вигідніше відновлювати історію Одеси. На жаль, цьому пам'ятку архітектури не пощастило. І з колись гарного будинку він перетворився в аварійний.
Аварійний стан центральної частини Одеси реально загрожує життю людей. Зараз без побоювання пройти центральними вулицями міста неможливо. В будь-який момент з фасаду будівлі може обвалитися старий карниз. Мешканці будинку номер 81 по вулиці Канатній, побоюючись за своє здоров'я, звернулись з виниклою проблемою на міський сайт 1535. Оглянувши будинок, пам'ятник архітектури на вулиці Канатній, Кут Італійського бульвару, ми переконалися в тому, що карниз будівлі знаходиться в аварійному стані. З даху видніють у камені трухлява дранка. За зовнішнім виглядом будівлі можна сказати, що капремонт зовсім не проводився. І, на жаль, кількість аварійних карнизів на будівлях Одесі стрімко збільшується. На звернення людей міська влада реагує тільки відписками, тому як нічого не планує в плані виправлення ситуації, що виникла. Втім, старий фонд знаходиться в такому плачевному стані, що багато будинків вже навіть реставрація не врятує. Очевидно, що потрібно вживати термінові заходи. Проте міська влада поки не поспішає, поки грім не вдарить. Велика проблема великих міст, селищ та сіл – це вигрібні ями та забруднення каналізації, відходами підприємств харчування та технічних послуг, жиром та мастилами. Відходи, які ще нещодавно відкачувались і вивозились нелегалами та зливались де завгодно, спричиняло навколишньому середовищу неабияку шкоду. Сьогодні цю проблему з успіхом вирішує «Інфокс» водоканал. Це станція інфоксводоканалу зі зливу рідких побутових відходів. Вона працює на СБО «Південна» в районі дачі Ковалевського. Тут приймають до півсотні асенізаторських машин на добу. Вони збирають на частоти з приватних секторів різних районів Одеси та околиць. Завдяки потужному обладнанню усі стоки проходять декілька рівнів глибокої очистки. Така ж станція працює на СБО «Північна». Станція працює определенному алгоритму, машины приезжают, сливаются вместе слива, сточная жидкость с машин проходит первый этап очистки грубой решетки, дальше поступает на заглубленную насосную станцию, в которой тоже стоят решетки грубой очистки, и дальше эта сточная жидкость смешивается с теми потоками централизованного водоотведения с южного бассейна города и полностью проходит цикл механической и биологической очистки на сооружениях. Спеціалісти кажуть, в Одесі близько 18 тисяч домогосподарств приватного сектору мають вигрібні ями, більшість яких не відповідає санітарним вимогам. Каналізаційні відходи з них ще донедавна масово вивозилися нелегально приватними асенізаційними автомобілями та зливалися в колектори біля житлових будинків, балки, яри або просто на узбіччя. Це приводило до певних наслідків. Чорні асенізатори викачували з грибных ям частного сектора жидкие бытовые отходы, естественно, как бы сливались в неположенных местах. Это люки, овраги, посадки, естественно, как бы сливались в люках где-то в межквартальных проездах, что приводило к засорению систем. Забивало, выходила эта жидкость на проезжую часть, на тротуары. Естественно, как бы это антисанитарные условия создавали жителям города. Саме тому рішенням Одеської міської ради на конкурсних умовах було визначено «Інфоксводоканал» єдиним законним оператором по відкачуванню вигрібних ям та вивезенню рідких побутових відходів на території Одеси. Та й самі стічні води повинні прийматися тільки через спеціальні зливальні станції, що є безпечним та більш зручним. Окрім цього, на зливальні станції можуть привозити рідкі відходи з приміських населених пунктів і інші асенізатори, які при цьому укладають з «Інфоксводоканалом» договір на приймання стічних вод. Йде учет по прийому чоловіком, оператором нашим, і помимо цього йде фото-відеофіксація з определенням свой-чужой, проплачено, не проплачено. Тобто, якщо машина не чужая, не заключила договор, звісно, как бы камера видає сигнал определенний, і ми цього чоловіка направляємо дальше для того, щоб він мог уже заключити договори і працювати по білому. Через активне використання хімічних засобів у побуті стічні води стали більш небезпечними за своїм складом, кажуть фахівці. У стоках збільшений вміст забруднюючих речовин, наприклад, фосфатів та нафтопродуктів. Вони потрапляють з автомийок. Також вистачає жирів від закладів харчування. Тож в «Інфоксводоканалі» пояснюють, аби не нашкодити екології, такі стоки проходять очистку, а потрапляють сюди через спеціальні зливні пункти, що безпечно та відповідає вимогам законодавства. Хочется обратиться к жителям города Одессы, частного сектора, по поводу
предоставления услуг Инфоксводоканалом по вывозу жидких бытовых отходов. То есть машины Инфокса через колл-центр, принимая заявки, оказывают такую услугу, привозят это на станции биологической чистки, на такие вот приемно-сливные станции, где их отходы, естественно, проходят полный цикл обеззараживания и чистки. В Інфоксводоканалі закликають усіх мешканців, які мають вигрібні ями, укласти договір, який забезпечить справжнє якісне очищення вигрібних ям та рідких відходів. Також фахівці звертаються до одеситів з проханням не бути байдужими до безпеки навколишнього середовища. Якщо ви стали свідком зливу рідких побутових відходів незаконними перевізниками, звертайтеся до кол-центру Інфоксводоканалу. 19 грудня в Одесі запалили вогні головної ялинки міста з недотриманням карантину і зі скандалом. Організатори свята перед мерією включили кримінальний шансон. Відролик з музикою про тюремну романтику моментально розлетівся по соціальним мережам. У мерії незграбно виправдовувалися з приводу даного інциденту. Після завершення мероприятия артисти і адміністрація театру забрали свої музикальні інструменти і ушли. Подрядчики, которых мы нанимали для технического обеспечения мероприятия, остались грузить свою аппаратуру. В это время звукооператор включил плейлист с новогодними композициями, фоновой музыкой. И среди них прозвучало произведение, которое вы слышали. Мы приносим свои извинения одесситам за столь нелепую случайность. Втім, музичний супровід – не єдина проблема свята. Справа в тому, що з затриманням соціальної дистанції і наявністю засобів захисту ніхто не стежив. І це в день, коли вступили в силу нові посилені запобіжні заходи. Так, за новими правилами, суворо заборонено проведення масових культурних заходів, в яких бере участь більше 20 чоловік з недотриманням соціальної дистанції. Так само заборонено перебувати в громадських місцях без масок. В Одеській області створили ялинку скленевого листя. Для виготовлення новорічного дерева використали понад 24 тисячі кленового листя. Про це повідомляє кореспондент Української служби інформації. На виготовлення незвичайного новорічного дерева пішло 24 тисячі 194 осінніх листочки, які, за словами селищного голови Людмили Прокопечко, збирали близько місяця. Тепер кленова ялинка прикрашає головну площу Доброслава. Там же розташована головна ялинка і святкові інсталяції. Людмила Прокопечко розповіла, що висота ялинки 3,5 метри. Варто відзначити, що нову доброславську ялинку вже внесли до реєстру рекордів України як найвищу ялинку скленового листя. Щоб зберегти листя, ми їх вимочували в гліцерині. Там ціла технологія, розповіла у коментарі УСІ селищний голова Доброслава. Доброслав славиться креативом. Щорічно під Новий рік тут встановлюють різні рекорди. Наприклад, спорудили велику ялинку з олівців. А всього на рахунку Доброслава вже 15 рекордів. В Одесі відбувся щорічний відкритий шаховий турнір «Адвокатська тура-2020». Вже шостий турнір, який проводиться під патронатом Ради адвокатів Одеської області і присвячений Дню адвокатури України. Думки про створення турніру з'явилися ще років 7 тому. Насамперед, це був привід для адвокатів зустрітися, поспілкуватися і позмагатися у шахи. Адвокати настільки зайняті ділами своїх клієнтів, що у них, по-моєму, немає можливості звернути увагу, належного уваги на себе. Немножко отдохнуть. Вот этому как раз и способствует проведение турнира, который, во-первых, как бы уже дает адвокатам необходимость совершенствовать свое мастерство, потому что многие стали гораздо лучше играть, обращаются к теории, смотрят уже игры как бы других мастеров, учатся. И таким образом турнир приобретает все большую значимость и повышает интерес к нему. Я думаю, что мы эту работу будем проводить. Это, считаю, благом для адвокатов. Поэтому турнир ежегодный, мы приветствуем это. И Совет адвокатов будет прилагать все усилия, чтобы эти турниры проходили на достойном уровне. В турнірі з кожним роком беруть участь все більше учасників. Насамперед, це лише представники Одеської області. За роки свого існування захід став відомим і престижним. А тому з кожним роком кількість учасників буде збільшуватися. Есть такие планы организовать турнир и летом, чтобы гости приезжали в Одессу и было больше желания, как говорится, не только принять участие в турнире, но и посмотреть достопримечательности Одессы, покупаться в нашем теплом море. Вот
принципе, вот такая история этого турнира. И я думаю, что он у нас будет традиционный на долгие-долгие десятилетия. Традиция шахматного турнира, день адвокатуры, уже привычна для нас, абсолютно системная. Почему? Потому что, наверное, совмещение как раз шахмат, адвокатуры, адвокатской деятельности, это всегда тактика и стратегия, о чем, в принципе, и сама игра и говорит. О тактике и стратегии. Поэтому это для адвоката всегда она интересна, полезна для ума. Это признанный высокоинтеллектуальный спорт. И это возможность встретиться с коллегами, это возможность обсудить с коллегами какие-то насущные проблемы и в таком игровом режиме, дружеском режиме провести классное, на наш взгляд, мероприятие. И то, что оно действительно классно, подчеркивает, что с каждым годом желающих поучаствовать в турнире адвокатов все больше и больше и больше. Переможцями цього року стали Костянтин Борсук – перше місце, друге посів Ярослав Добіжа, третім став Олександр Паламарчук. Вони були нагороджені кубками та дипломами. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. А нам залишається побажати вам гарного настрою, оптимізму і тільки добрих новин. Всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі.